Ольга Переселенка з Донецька. На початку бойових дій, перебуваючи на 7-му місяці вагітності, тікала від обстрілів до Слов'янська. Батьки дівчини загинули до війни, коли їй виповнилось 16. Допомоги чекати не було від кого. Куди і до кого йти, Ольга у скрутий момент не знала. Одначе, у цей момент на дівчину звернула увагу мешканка Слов'янська Ірина. Також допомогу надав народний депутат Юрій Солод. Дівчині допомогли оформити документи на отримання дитячої допомоги, а також привезли необхідні засоби гігієни та продукти харчування. Сижу как бы на лавочке, ну так, не знала, куди йти, почала плакати. Вона підійшла до мене, спросила. Ну, говорить, ну, если хочешь, ну, давай пойдем ко мне. У меня как бы двое взрослых детей, но тебе комнату найдем. Дітям Ірини вже далеко за 30. Ольгу сприймає як доньку, а маленького Олексія за онука. Що мотивувало забрати до себе в будинок бідолашну, досі пояснити не може. Проте ні разу про це не пожалкувала. Чесно говоря, даже не знаю, какая-то внутри что-то сработало, щелкнуло и получилось так. Такі люди, як Ірина, справжній приклад милосердя та відданості тим, хто потребує допомоги. Пенсія Ірини трохи більше 1000 гривень. Дещо виручає маленький город та запаси консервації. Грошей конче бракує. Знайомі порадили звернутися до народного депутата Юрія Солода. Наразі волонтери завітали до маленької родини. Це дуже велика допомога, дуже велика підтримка для таких сімей. Харчові набори, дитячі суміші та підгузки прийшли до речі. У важкий час така допомога – суттєва підтримка для молодої мами. Приємно, що как бы, ну, от, не бросають людей, якщо тяжело, вони тут допомагають, то есть, это очень приятно. Наше время сейчас. У цьому старенькому будинку живуть вже декілька поколінь сім'ї Ірини. Під час обстрілів ця крихка будівля вистояла. Мабуть, тому після всього пережитого в душі цієї жінки живріє надія на краще. Большое спасибо Юрію Васильовичу за все, що він робить, за те, що не забуває таких людей.